Жити у повній темряві. На Дніпропетровщині близько 3,5 тисяч сліпих людей. Щорічно 15% мешканців і мешканок нашої області втрачають зір. Причин може бути багато – глаукома, катаракта, цукровий діабет. Для боротьби з цими захворюваннями у нашому регіоні існує програма «Здоров'я нації». В її рамках виділяються кошти на закупівлю необхідних ліків. А щоби вчасно виявити патології та попередити розвиток хвороб, у день всесвітньої боротьби зі сліпотою лікарі запрошують усіх бажаючих пройти діагностику. Зробити це можна у найближчій спеціалізованій лікарні. Ми усилюємо прийоми, і тому в даній ситуації, звісно, це велика нагрузка на апаратуру, але, тим не менше, поки ми проводимо такі акції, чому? Тому що ми намагаємося все-таки розкрити двері і максимально пообслідувати людей. Тому вони заходять в поліклініки, це не тільки міські поліклініки, це районні поліклініки, це і обласні консультативні поліклініки, там, де йде прийом хворих. Ежегодно виявляється 22 тисячі із цих осмотрених дітей з глазною патологією. Основна патологія, о якій говорит глобально именно организация ВОЗ, это нарушение рефракции. Входит в нарушение рефракции это близорукость, дальнозоркость, астигматизм.